ні пройти, ні проїхати. Рівненщина у сніговому полоні. Заметені дороги, кучугури снігу біля будинків та величезні затори на вулицях міста. Рівняни ледь діставалися до роботи, школи, дитячого садочку. Подекуди за лопати бралися містяни. Допомагали комунальникам розчищати сніг, щоб дістати автівку зі снігової пастки. На Шухевича в дворах тільки пішки. Гірка біля 18-го будинку льодяна. Маршрутки спиняються посеред дороги. Під'їхати до зупинки не можна. А я сьогодні зранку бачила, як першокласнички по проїжджій частині дороги добиралися в школу, бо тротуари були заметені в снігу. Дорослим по коліна, а діткам взагалі іти неможливо було. Мені цікаво, а скільки коштів було виділено на роботи дорожніх і комунальних служб? Скоріше за все, як платять, так і роблять. Замаскувався. У Рівному в районі Північний велосипедист потрапив у пастку. Провалився в люк. Каналізаційний колодязь, прикритий гнилими дошками, знаходиться неподалік будинків. Попереджувальних знаків бути обачними немає. Хто користується послугами відділення «Ощадбанк» за адресою місто Рівне, вулиця Волинської дивізії 1, будьте обережні. Замаскований снігом через негоду, відкритий каналізаційний колодязь, прикритий кількома гнилими дошками. Сімейство Тарганів оселилося в одному із рівненських закладів. Відвідувачі під час візиту до піцерії зафіксували комах на стінах. Про невдалий похід та реакцію персоналу розповіли у соціальних мережах. Дуже здивувались, коли до нас приєднались ці гості. Коли ми фотографували тарганчиків, офіціантка просто спостерігала за нами. Не дивлячись на приємну компанію, вечір був зіпсований. Рівняни побаченим обурюються. Цікаво, чи автор залишив відгук в книзі скарг? Я б взагалі після цього звернулася в якісь органи управління, бо таргани в закладі – це жах. Заклад труїть людей і ще за це гроші бере. Дуже шкода, що керівництво закладу ніяк не реагує. Були там не раз і обслуговування на найнижчому рівні. Я уявляю, що там на кухні. Юлія Павленко для програми «Детальний новинний огляд».